захисниками. Хочеться побажати витримки, здоров'я. Ми молимось за них. І швидше всіх, щоб була перемога додому. Берегти себе, перемогти і бути щасливими. Багато сили і, мабуть, якнайшвидше отримати для нас перемогу, вибороти перемогу і триматися. Ми дуже віримо в них, молимося за них. Я хочу побажати, щоб вони всі повернулись живі і здорові. В першу чергу хотілося б їм щиро подякувати, від щирого серця подякувати і побажати знову ж таки витримки і тільки перемоги, тому що ми переможемо, ми найкращі. Слава Україні!